Тому ми, активісти Євромайдану, просто пересічні одесити, прийшли сьогодні до наших китайських партнерів звернутися з проханням не підписувати жодних офіційних угод з цією людиною, Віктором Януковичем. Оскільки найближчим часом в Україні буде нова влада, яка представлятиме інтереси більшості населення, захищатиме Конституцію і, відповідно, міжнародні правові угоди і буде легітимною. Я дозволю собі зачитати звернення Генеральному консулу Китайської Народної Республіки пані У Сяоїн. Звернення. Шановна пані У Сяоїн, ми звертаємось до вас, уряду Китайської Республіки, народу вашої держави, керівників промислових підприємств та представників ділових кіл Китаю. Просимо якнайшвидше передати звернення до уряду Китайської Народної Республіки не підписувати жодних домовленостей та документів з громадянином України Януковичем Віктором Федоровичем, тому що він на даний момент не є легітимним президентом України. Зараз в Україні структура влади не відповідає структурі суспільства, вона морально застаріла і вимагає оновлення. Цього вимагають люди на майданах у кожному місті країни, на сході, заході та півдні. Українське суспільство змінилося, а влада за ним не встигає. В найближчі часи уряд та президент підуть у відставку. Україну чекають перевибори. Ми закликаємо дружній Китай підтримати Україну шляхом непідписання жодних домовленостей з Януковичем. Якщо ви поділяєте нашу точку зору, будь ласка, підпишитесь. Не підписувати і не відпрацьовувати ніякі меморандуми і документи з непонятним паном Януковичем. Чому він непонятний? Тому що він сьогодні одне, завтра друге. Як та дівчина танцює на танцполі. Китай, Януковичу, не довіряй! Китай, Януковичу, не довіряй! Китай, Януковичу, не довіряй! Китай, Януковичу, не довіряй! У Польщі виходять депутати з кольорами українського прапору і кажуть, що ми разом. Так отож, ми зараз закликаємо, щоб і китайці також стали разом з народом. Ми хочемо, щоб їх політика щодо української нації була чесною і відкритою. Ми вимагаємо, щоб вони не повторяли якість цієї політики так, як їх товар на цьому кілометрі. І тому сьогодні ще хочемо звернутися від імені Всеукраїнського Свобода та від штабу національного спротиву до представників органів внутрішніх справ, які також є сьогодні, щоб вони визначалися, мало часу залишилося до радикальних дій і міліція має бути з народом, влада також має бути з народом, влада майбутнього. А дважди судимий має піти у відставку. Дважди не судимий. Отже, зека геть! Зека геть! Зека геть! Камінь не будемо заворачувати. У нас акція носить мирний, ненасильницький характер. Немає чого боятися великій китайській державі. Ми відправимо наше звернення листом на замовлення і копію залишимо сьогодні тут. А на майбутнє, ну, представникам китайської сторони, прошу все ж таки більш відкрито ставитись до представників територіальної громади, в місті якої ви розташовані. Хто в Фейсбуці лайкніть? Самостійна людина, жорстка. Ну, я не можу на нього говорити. Чому ви не виходили? Я прийду. Ми з вами не виходили, вибачте.